Потужний Арсенал Київ, сенсація в Одесі, розгромна поразка у центральному матчі в Петровому, а також поразка Дніпра-1 скромному Горностаївському Миру. Про все це сьогодні ми говоритимемо у інформаційно-аналітичній програмі ПФЛ «Україна футбольна». Гостем у студії буде Сергій Солдатов. Доброго дня, Сергій Вікторович. Добрий день. І сьогодні у випуску ви побачите таке. Арсенал продовжує впевнену ходу. Новачок Танасій Косован ексклюзивно для України футбольної називає причини успіху. Розгром у центральному матчі інгулець радує своїх глядачів. Сенсація в Одесі Леонід Гайдаржи знайшов слова для гравців «Жемчужини». У групі А дві команди йдуть у відрив. Чергова осічка Дніпра-1. Мир відроджує інтригу у групі Б. Називаємо топ-5 найкращих голів 11-го туру. Розігруємо автентичну футболку ліверкузненського Байера та оголошуємо новий розіграш м'яча. Наприкінці програми ми традиційно назвемо умови, за якими можна буде взяти участь у розіграші автентичної футболки ліверкузненського Байера, технічним спонсором якої є компанія Яко. А також ми оголошуємо, що у кожній з чотирьох найближчих програм ми будемо розігрувати по одному м'ячу Яко. Починаємо сьогодні, дочекайтеся. Отже, Інгулець та Геліос. Отже, центральним був матч у Петровому. Інгулець та Геліос дуже вдало виступають у першій лізі. Станом на початок 11-го туру петрівців та харків'ян розділяло всього 2 очки і 2 рядки у турнірній таблиці. Обидві команди були у першій п'ятірці, тож їхнє очне протистояння мало всі підстави вважатися центральним. Інтересу додавав також той факт, що Інгулець до цього часу не програвав удома, а Геліос у гостях. Центральний матч 11-го туру завершився несподівано великою перемогою інгульця над Геліосом. Вікторія 4-0 стала найбільшою в поки ще короткій історії петрівців у першому дивізіоні. А ось сонячні повторюють антирекорд найбільшого для себе фіаско в лізі. Гостям не щастило з перших же хвилин. Акименко в дебюті матчу підхопив м'яча, знайшовши щілину у центрі оборони Геліоса і пробив повз воротаря. Ближче до 50-ї хвилини рахунок став 2-0. Запорожець навісив, Владислав Кравченко вибив м'яча, але все той же запорожець повернув його в штрафну площу. Там Акименко головою підняв свічку у напрямку воріт, Котлярова було дезорієнтовано і м'яч залетів точно в праву дев'ятку. Після цього гра гостей взагалі розклеїлася, чим петрівці й скористалися. Солдату вдався непоганий дальній постріл, кіпер сонячних намагався дотягнутися до м'яча, але 3-0. А на 89-й хвилині Лохтіонов за дружелюбності з боку центрбеків сонячних із середини штрафної площі замкнув флангову подачу. У підсумку інгулець здобуває важливі 3 очки, а Акименко подякував своїй дружині за народження двійні, з чим вітаємо форварда. Його 2 м'ячі у ворота своїй колишній команді допомогли Акименку закріпитися у гонці бомбардирів з 9 м'ячами. Сергій Вікторович, ну, напевно, ще одним принциповим протистоянням було протистояння форвардів. Олександр Акименко очолював гонку бомбардирів, мав він 7 забитих м'ячів, а Артем Козлов був у трійці. Тобто, напевно, від них також багато що залежало. І от ми бачимо, Акименко вистрілив дублем. Ну, як вам сказати, я вважаю, що все-таки тут і проявляються командирські качества. 7 м'ячей доказав, що він не просто так забив їх. В этом туре забил 2 мяча очень важных, принес победу. Если брать в общем, то Ингулец просто переиграл команду Гелиос на одном дыхании. Я так тренера немножко знаю, Лавриненко, мы еще первый год встретились с ним по первой лиге. Меняет тактические схемы, то есть довольно-таки опытный тренер, грамотный. Опять же, знаю, что у него хороший контакт с президентом футбольного клуба. Поэтому президент ему полностью доверяет. Отсюда команда сыграла, опять же, на полном дыхании. Президент, я знаю информацию, зашел после игры, поздравил с победой. С удовольствием сделал им двойные премиальные за этот выигрыш. Что доказывает, что стоит задача. Есть хороший коллектив и хорошая, опять же, связь президента и главного тренера футболистов. Ну и мы видим, что если у Геліоса не складывается игра у лидеров передньої лінії атаки, тобто Сергій Кравченко не був схожий сам на себе,
Артем Козлов мав своїх два моменти, але не використав їх. От, напевно, що не може такого бути у команди, яка дійсно є амбітною. Если ставится задача по повышению в классе, конечно, не должно быть таких осечек, как была до этого с Кремнем дома. После прекрасной игры в Киеве против Оболони 3-0. Опять же, осечка 0-4. Конечно, здесь надо как-то разбираться. Может быть, недонастраивают своих футболистов главный тренер. Но опять же, это внутренние командные дела. Им решать, если хотят повышаться, то таких осечек не должно быть. Ну, а ми маємо позитивну новину. Олександр Акименко, його дружина напередодні подарувала йому двійню. Він подякував своїй дружині дублем у цьому матчі. Ми від України футбольної вітаємо Олександра Акименка. Ну, ми йдемо далі. Авангард минулого сезону завдав канонірам розгромної поразки на їхньому полі. Утім, нині Арсенал – непереможний лідер. До того ж, після дозаявки кількох новачків клуб виграв дуже непростий матч в Одещині у минулому турі. Ну, для краматорської команди це був перший осінній виїзд, і попередні два були переможними. Давайте подивимося, що ж у підсумку вийшло з цього. Київський «Арсенал» доводить свою переможну серію до 4 матчів, цього разу взявши гору над «Авангардом». Перша половина зустрічі завершилася закономірними нулями на табло. Після перерви «Арсеналу» Києву вдалося довести свою перевагу, забивши двічі. Перший гол на свій рахунок записав Есеола, замкнувши флангову подачу. Варто віддати належне в цьому епізоді душі канонірської компанії Батальському, який витягнув практично відіграний м'яч біля лінії воріт, що допомогло завершити атаку голом. Співавторами другого голу стали Коротецький і Семенюк. Перший штовхнув у спину другого, а пенальті реалізував Старгородський. Після цього кияни віддали м'яч «Авангарду», але забити краматорцям не вдалося. Спочатку батьки забрали у 5 років у Італії. Я там почув академію Віченца Кальчо, де я там зіграв до першої команди. І спочатку у серії Б, і потім пішли у серії С. Я там зіграв майже 2 роки. І після того поїхав у Варезе, у вічну другу лігу, а там не красиво було, мені часу не давали грати. І поміняв, поїхав у серії Д. У Рем виграли чемпіонати. І за Рему я поїхав ніде. Я там був, і поїхали, і зіграли рік у серії С. І після того я мій останній рік був у Сицилії, у Джеля Кальчо, де там зіграв у серії Д, і там дійшли майже до першого місця. І приїхав сюди на Україну просто. Ніколи не пробував, я вічно з Італії був, а я хотів бути вдома у мене, у мою родину. Хотів спробувати, як вдома, як можна зіграти, як можна попасти у прем'єр-лігу, як можна ліпше мені попасти у збірну. Не знаю, час треба це. Я буду тренуватися, чекати моменти. Ну тепер у перша ліга, це, думаю, непогано. Тут ми з Арсенал Києвами перші і думаю, що можна файні варіанти зробити на другий рік, можна всі на зиму. Треба грати, тренуватися, і час вічно. Ну, я приїхав спочатку тут, і зустрів, які варіанти могли бути. І тренер дав можливість тут у Арсенал Києві, подобався йому. І я тут почав, скільки я стою, десь майже місяць, тренувався, пробував команду зайти. Показати, що другі гроки теж казали, нормальні гроки. І я коли 2 тижні назад попав у заяву, і на мій дебют 2 тижні назад проти Балкани забив мій перший гол. Ну, я тепер на послідні 2 ігри варіанти були, що я грав на фланги і коло страйкера. Мені дуже подобається грати напади коло страйкера, там м'ячі, асист подавати, бити поворіт. Ну так, час треба, я маю всі зрозуміти, як тут чемпіонат українців. Це дуже не одинаково, як у Італії. В Італії дуже тактика, а тут боротися, битися, і хто перший на м'яч, то виграває гру. Ну я там, коли я приїхав на Україну, ну вірість там. Ну коли приїхав, коли Шива приїхав у Мілан. Я можу казати, що Шива там
це не мій любимий грак. І у Італії усі, ну просто він не такий грак, як другий, як можу сказати. Ну, це нормальний грак, сильний, забив багато голів. Шива – це емоція усім. Кому ти не питаєшся у Мілані, то кажуть, Шива – це легенда, красиво. Зайшов у серце усіх у Італії, усі його люблять. І так, мій найсамолюбимий грак, ну, номер один на Україні, він показав усім, що це означає бути українським людином. І думаю, ну, нормальна команда, усі фані граки. І сильні, усі до кінця б'ються, борються, тренуються. Я думаю, ну, може приходити хто-небудь. Ну, варіант має бути, що всі мають думати за бути на перше місце, що давати максимальну свою енергію на тренуванні, на ігри. І ну, йти вперед так, як має бути. Охтирський «Нафтовик» довів свою серію без перемог до 4 зустрічей, поступившись у рідних стінах Десні. Незважаючи на приїзд одного з фаворитів чемпіонату, охтирчани не думали відсиджуватися біля своїх воріт. Махновський неодноразово рятував гостей від неприємностей, а його партнери вичекали і реалізували свій шанс перед свистком на перерву. Успіх приніс швидко розіграний стандарт з передачею з правого флангу, яку на дальній штанзі реалізував у гол Олександр Волков. У другому таймі голкіпер продовжував рятувати Десну, а польові гравці чернігівчан – забивати. Той же Волков на лівому фланзі пішов від двох суперників і пробив під дальню штангу. Нафтовики з усиллями Скакуна, який заробив пенальті, реалізований Бояринцевим, відродили інтригу, однак під кінець основного часу всі питання зняв екс-гравець охтирців Арве Ладзе. Передистий невдало відкинув м'яча назад, відправивши Ливана один на один з воротарем. Чим він і скористався. Клас футболістів вийшов у Десни. Нам треба з такими командами дуже дисципліновано і організовано грати. Если бы не пропустили на первой минуте, на последней минуте первого тайма этот мяч, было бы немножко тяжелее Десне. Ну, конечно, хотелось бы, чтобы мы лучше в контратаке вылетали, потому что немножко пороха не хватает нашим молодым футболистам навязать настоящую борьбу. Поки група лідерів потихеньку йде у відрив, середняки так і не зуміли наростити відрив від аутсайдерів. Фактично, із зони виліту можна загрожувати навіть 11-му місцю. І навпаки, з середини турнірної таблиці можна ввалитися до зони аутсайдерів. Так сталося і з «Нафтовиком», яка поступилася в Чернігівській Десні. Сергій Вікторович, ну як вважаєте, навпаки, це добре, що от немає яскраво вираженого лідера, який відбирає очки, з яким, напевно, навіть десь не цікаво грати, чи все ж таки цікавіше, коли всі рівні і кожен матч дає інтригу? Як вважаєте? Все ж таки з своєї висоти власного досвіду? Ну, я думаю, що все-таки лідер немножко є. Це Арсенал київський по ігрі, і по результату, по забитим м'ячам, і командна ігра у них видна. Мені подобалися слова прийнятого головного тренера, коли він сказав, що ми строїмо сім'ю. Для футбольной команды это очень важно. Я думаю, все-таки лидер, как по мне, так он есть. Не отпускает Полтава и Ингулец, наступают на пятки, это тоже хорошо. Но вообще первая лига такая, что сейчас может каждый потерять очки. Не исключено, что в дальнейшем будущем Арсенал это потеряет. Такое бывает. Интересно, и довольно-таки чемпионат в этом году. От зоны вылета 5 очков, та же Оболонь находится, 15 и 10. То есть довольно-таки плотний графік і плотна таблиця турнірна. Ну ось уже після 11 турів у нас є перші дискваліфіковані у Арсенала. Старгородський та Домбровський не зможуть допомогти своїй команді. Два опорних півзахисника. Як вважаєте, хто може їх замінити? Чи взагалі є повноцінна їм заміна? Ну, звичайно, можна згадати, що, звичайно, новачки вже є. Можна варіювати якось і ними. Не, ну понятно, что если это основные футболисты, тем более, по-моему, Старгородский капитан команды, незаменимых людей не должно быть в футбольной команде. Есть хорошая конкуренция. Если такая ситуация произошла, что люди дисквалифицированы, то должны выйти на замену те, которые готовятся. Там, по-моему, есть в опорной зоне и Боровец, и Матвеев, и Васильев, и тот же Косован может выйти. Это хорошо, когда есть люди, которые могут выйти и заменить полноценно. Но, опять же, решать главному тренеру.
Ну так, і той же Зозуля міг би закрити зону опорну, але навряд чи захочуть ризикувати центральною зоною захисту тренерський штаб. Ну, ми йдемо далі. Оболонь-Бровар у смузі невдач. Останні три гри вона не могла забити. Дві поспіль поразки змусили її відступити глибоко всередину турнірної таблиці, про що ми щойно говорили з Сергієм Вікторовичем. Натомість Полтава не знала поразок вже 4 тури. Йде вона, дихає в потилицю Арсеналу Києву. І, звісно, що гості прибули до Києва фаворитами. Вони йшли другими на 8 очок, випереджаючи киян. Київська «Оболонь» доводить свою серію без перемог до 4 зустрічей, не забивши за цей час жодного голу. Пивовари у першому таймі, як мінімум, не поступалися Полтаві, однак на перерву пішли в статусі сторони, що програє. Після подачі кутового на ворота Федорівського і метушні у штрафні господарів, Бородай скористався вдалим відскоком і поклав м'яча у правий верхній кут. Початок другого тайму став феєрією голкіперів обох команд, які зробили низку ефектних сейвів. Після цього активність господарів попереду почала згасати, а полтавці на контратаках могли забивати ще двічі. Але Ковпак після довжелезної діагоналі не зумів переграти Федорівського, а Дегтярьов з лінії штрафної площі поцілив у стійку. Проіграли вдома. Коментарі, який тут коментарі ще? Да, третью игру мы сейчас играем неудачно, пропускаем первую и не в состоянии отыграться. Где-то не хватает нам в атаке остроты, не хватает реализации тех моментов, полумоментов, которые мы создаем. Не хватает качества в атаке. Ну и плюс характер. Переломить где-то. Так, в целом-то равная игра. Одна команда на втором месте, вторая на восьмом. Сложный матч. Играли с очень серьезной командой, которая добротная. Серьезная, добротная команда. И просто хорошо, что мы сегодня выиграли и заслуженно заработали 3 очка. Ну, вы знаете, как бы я сейчас еще сам в игре, но вам со стороны виднее. Но я считаю, мы сегодня провели очень добротную игру в плане организации. В общем-то, ребята выполнили то, что просилось. Стародубець, Петько, Норенков і Мурашов лише цього тижня підписали контракти з «Жемчужиною» і одразу вийшли у старті усі четверо. Але зрозуміти господарів можна. Серед запасних не було воротаря, а підсилити команду могло лише 4 гравці у запасі. Але це не завадило одеситам взяти гору над одним із лідерів сезону. Уже на 7-й хвилині матчу Долінський з району лівого кута штрафної завдав кинжального пострілу низом, чим застав зненацька голкіпера гостей. Після цього господарі могли віддати м'яч супернику, діючи на контратаках. Свій найкращий момент у Колоса був до перерви. Проте за підопічних Леоніда Гайдержі зіграв каркас воріт. Ковалівці з кожною хвилиною все сильніше притискали опонента до воріт, але «Жемчужина» все ж змогла вистояти і перервати смугу з 4 поразок поспіль. Установка була ребятам дана така, що крім того, що потрібно було показати більш-менш виразительний футбол, но на первое место я поставил результат, потому что мы должны были поправлять турнирное наше положение, мы должны были чуть-чуть психологически поднять тонус у футболистов и порадовать немногочисленную армию наших болельщиков, я уже говорил об этом, потому что мы выигрывали, если я не ошибаюсь, в начале августа. Сергій Вікторович, ну якщо команда у 4 матчах забиває лише одного разу, то, напевно, проблема з форвардами. Так, є така проблема. І за ваших часів керівництва «Оболоні Бровар» також, напевно, що потребували у потужних форвардах «Оболоні Бровар». Ця проблема не нова. Ну, ця проблема, мені здається, у кожної команди в першій лізі. Многі говорять, що і тут же Мазер говорить, що не вистачає забивного форварда. Здесь, может быть, дело даже и не в форвардах. До этого же, когда мы играли, когда я тренировал, забивали по 45 мячей за сезон в первой лиге в первый год. То есть здесь, скорее всего, может быть, надо тренерскому штабу немножко уделить внимание больше на тренировках. Но, опять же, это мой личный просто совет, как бы я сделал. Больше
поработать над атакующими действиями в завершающей стадии, тогда что-то получится, потому что, смотрите, первые 8 туров «Оболонь» меньше всех пропустила, потом вот эти 3 игры неудачные, где не забивали ни одного и пропустили 6 мячей сразу за 3 тура. То есть все равно не забиваешь впереди, в обороне всегда будет напряг. Тут идет это один целостный коллектив, начинается нервозность. Самое главное, чтобы сейчас сделали радикальных выводов, дать тренерскому штабу время надо. В любом случае, это может быть случиться с любой командой такая ситуация. Если сильный коллектив, микроклимат хороший, они вытянут. И самое главное, первую победу сделать, а дальше все пойдет. Я просто переживаю, чтобы есть, знаете, когда все хорошо, белая полоса, все здорово. Как только немножко, чуть-чуть пошло не так, сразу начинают влазить там околофутбольные люди, заходить в раздевалки, начинать говорить, кому куда бежать. И кто хороший футболист, то плохой. Вот чтобы этого не было. Но я думаю, президент не допустит этого. Хотя в некоторых клубах такая ситуация происходит неоднократно. Самое главное, чтобы не мешали тренерскому штабу. А футболисты... Они все профессионалы, я многих знаю их. Они хотят выигрывать, хотят приносить болельщикам своим радость. Я думаю, так и получится. «Оболонь» вылезет, и все будет нормально. Ну, а ми маємо віддати належне «Оболоні Бервар» за те, що вона більше намагається комплектуватися власними вихованцями, чи то взагалі футболістами, які були вирощені у Києві. Можемо згадати того Антона Ситникова, вихованця Київського «Динамо», якого зараз запросила «Оболоні», який зараз вже посідає місце в основному складі. Добре, що є у Києві школи, які виховують таких дітей, і минулої суботи було створено ще одну таку школу, футбольний клуб «Лівий берег». Її засновником став Микола Лавренко, колишній президент Олександрії, а також екс-перший віце-президент професіональної футбольної ліги. Йому допомагає президент Микола Павлов. Школа безкоштовна, тобто батьки жодним чином не платитимуть за навчання своїх дітей, а також є всі необхідні умови, є готель, є 2 прекрасних футбольних поля. Сергій Вікторович, напевно, також це має значення, якщо відкриваються такі школи для того, щоб виховувати зірочок. Якщо ми говоримо, що у нас така велика країна, да? Большое количество населения. И футболистов не можем найти в первую команду. Да, там проблемы, знаете. Левого защитника нету, сейчас правого защитника нету. Конечно, надо выращивать детей с детства своих. Не покупать где-то иностранцев, которых сюда потом приходим, они отработали и уехали с полными карманами денег, а выращивать своих детей. А для этого вот эти такие социальные проекты, как и делает меценат Лавренко, это очень здорово. Когда есть футбольные поля, когда есть инвентарь, когда есть квалифицированные тренера. Еще это за счет того, что не платят батьки, а тем более по этой ситуации, которая сейчас экономическая, сами понимаете, тяжело людям выживать. Это только очень здорово. Побольше бы таких было бы спонсоров, меценатов, побольше бы таких школ открывалось на Украине. Только плюс в первую очередь на будущее команды мастеров, национальным сборным юношеским и главной команды. А ми йдемо далі. У Сумах Богдан Єсип вперше виставляв команду на домашній матч. І це дуже відповідально для людини, яка більшу частину, успішнішу частину своєї кар'єри футбольної провела саме на Сумщині. Після сенсаційної перемоги над Рухом у Винниках від сумчан очікували першої в сезоні і домашньої перемоги. Суми продовжують розчаровувати своїх уболівальників результатами домашніх матчів. А ось «Гірник-спорт» знову доводить своє вміння грати на виїзді. В 4-те з 5 останніх спроб, повертаючись додому з перемогою. Єдиний м'яч у зустрічі всередині першого тайму забив Моїсеєнко у красивому стилі, завершивши контратаку. Обом командам не відмовиш у бажанні, однак було видно, що виходило далеко не все. Фінальні хвилини виявилися гарячими. Не витримав тренер воротарів гостей Олег Бошко, який наговорив зайвого рефері, напрацювавши на вилучення з технічної зони. Городяни організували справжній штурм воріт горішних плавненців. Пішов у чужу штрафну навіть голкіпер Литвиненко. Але гірникам вдалося вистояти і здобути перемогу. Ну, я вам скажу так, я ребятам сказав в роздевалці, мені за это поражение не стыдно, не стыдно за команду. Ребята по самоотдаче бились, до последней секунды бились, бежали, хотели отыграться.
но большая проблема в реализации. Моменты это были, играли неплохо, я считаю, создавали моменты, играли интересно, не шарашили там куда-то этот мяч, спокойно играли, комбинировали. Одна ошибка за весь матч в обороне привела к забитому голу, поэтому пропущенному. Поэтому будем делать выводы и двигаться вперед. Знаете, что я говорил после Черкас? Есть небольшие такие моменты в футболе, когда тренер должен переступить через то, что ты пропагандируешь в своей команде. И за счет контратак хотели сегодня добиться результата. Оно так и получилось. Забили, могли еще забить. Но вы знаете, это беда не только команд первой лиги и премьер-лиги. Нет нападающих, они есть, но они не забивные. МФК «Миколаїв» і «Волинь» розійшлися миром у одному з двох заключних матчів туру у першому дивізіоні. У першому таймі у кожного суперника було по одному вірному моменту. У господарів вихід один на один не використав Сікорський, спершу не перегравши воротаря, а потім влучивши у захисника. Біля протилежної рамки Шаповал з центру штрафної пальнув трохи вище цілі. Друга половина почалася з голів. У господарів все ж вдалося забити Сікорському. На руку муніципалам зіграв рикошет, після якого м'яч відскочив до автора асиста Рогозинського. Той віддав у центр воротарський, звідки Сікорський красиво забив на протиході. Проте довго ввести у рахунку миколаївцям не вдалося. Никитюк залишився без нагляду перед воротами і замкнув подачу справа. 1-1. Волинь перед фінальною сиреною більше атакувала, але найкращий момент наприкінці гри був у Миколаєва. Барнер замикав подачу зі штрафного і тільки дивом з лінії воротарської не влучив у рамку. МФК «Миколаїв» за останні 5 турів набрав лише 2 очки. Підопічні Руслана Забранського неодноразово були близькими до перемоги, як і цього разу. Однак вона постійно вислизала з рук. Не склалося цього разу, а Волинь от показала, що дійсно є у команди потенціал. І незважаючи на те, що це є наймолодша команда першої ліги, яка має середній вік 19,4 роки, все ж таки дійсно показує, що всі її найкращі результати попереду. Сергію Вікторовичу, не щастить от Сумам. Зараз всі говорять, що мають вони відмінні умови для підготовки, для проживання, для харчування. Але от все ще щось не йде. Богдан Єсип нещодавно очолив команду посеред сезону, але ну, от поки що не складається цьому фахівцеві. Але все ж таки, я думаю, він точно повинен отримати величезний шанс, адже він провів багато часу на Сумщині, і він дійсно працює серцем. Ну, я до этого говорил, что надо давать тренерам время, потому что бывают такие моменты, когда что-то может не получиться. Тем более, если посмотреть, это, сколько тренеров поменялось за последний год в Сумах. Был и тот же Бессмертный Толик, тот же Кикать Паша был, тот же был Илья Близнюк, сейчас Богдан пришел, Есип. Поэтому надо дать время, сразу вот так команда не делается. Смена тренеров тоже не очень хорошо, когда такая частая. Поэтому здесь только время, а по этой игре здесь, я думаю, все-таки победил опыт Пучкова. Где-то он правильно построил игру на контратаках, забил свой гол, не дал шанса Сумам. Ничего страшного, это футбол, правильно сказал. Если у нас нету, опять же, переходим к забивным нападающим, их нету. Надо их воспитывать, значит. То, что вот мы открываем школы детские, воспитывали своих на хороших полях, с хорошими условиями, с хорошими тренерами. Тим більше, Сумщина завжди славилася своїми талантами, і звідти вийшло чимало зірок, Олег Гусєв і так далі. А ми йдемо до Кременчуга, Кремінь-Рух. Обидві команди поступилися в минулому турі, але якщо Кремінь зазнав виїзної поразки від групи лідерів, від Полтави, то Рух поступився Сумам, які здобули в тому матчі свою першу перемогу зі старту чемпіонату. Без дискваліфікованого Козловського-молодшого винниківська команда їздила на Полтавщину, і цей матч був для неї дуже і дуже принциповим.
У Руха підібрався такий склад, який вже завтра може виходити на старт у прем'єр-лізі. Попри це, команда не може поки знайти свою гру, тому не зуміла взяти гору над Кременем у гостьовому матчі. Винниківці більше володіли м'ячем і створили більше моментів, але пропустили першими. Господарі втекли в контратаку, яку завершив півзахисник господарів Сергій Степанчук 1-0. Незабаром Григорій Баранець після контакту з Піскуном упав у штрафній кременчужан. Рефері призначив пенальті, який сам потерпілий і реалізував. Обидва суперники до останнього не залишали спроб виграти матч, але були змушені задовольнятися лише нічиєю, чим навряд чи залишилися задоволені. Одне очко у кожній команді не вирішувало їх турнірних проблем, залишивши обох в зоні вильоту. Ну, видите, яка йде боротьба внизу турнірної таблиці, практично до 10-го місця. Команди йдуть дуже плотно. И поэтому идет очень такая напряженная борьба. Если вверху турнирной таблицы, там уже все ясно. Команды практически играют за высокие призовые места, то внизу за выживание. Поэтому так и предполагалось, что игра с Рухом будет очень тяжелой. После поражения дома и наше поражение на выезде, мы практически рядом в турнирной таблице. Эта игра была за 6 очков. И как исторически сложилось, сколько мы игр не играли с Рухом, соперник всегда был сильнее нас. Поэтому хотелось сломать эту статистику. Ну, в принципе, в какой-то степени нам, может быть, и удалось. Хочется быть уверенным, потому что даже если разобраться игры, то даже домашние матчі, де ми програвали, це не програші, були матчі. Я говорю, нас хромає трошки концентрація. Тому що, я вже казав, що те, що пробачали в другій лізі, в першій лізі, не пробачають, клас футболістів трохи вищий. Самі бачите, що Кремінь набагато змінився після другої ліги, більш досвідчений за футболістів. У нас сьогодні фактично вийшов середній вік команди 22 років. Черкаське Дніпро і Балкани розійшлися закономірним миром, зігравши не найвидовищніший поєдинок туру. Обидві команди по черзі володіли ініціативою, проте не можна сказати, що справа наближалася до голів. Гості у першому таймі навіть двічі забили, проте в обох випадках арбітри зафіксували офсайд. Дніпряни досить непогано виглядали в атаці, але варто визнати, що більшого хотілося побачити від Балкан після чудової гри з Арсеналом тиждень тому. Як би там не було, Черкаське Дніпро уперше в сезоні не пропускає вдома, але залишається на останньому місці. Балкани все ще тримаються у десятці. Ну, звісно, що ми настраювалися на те, щоб побідити сьогодні. Ну, як ви знаєте, що команда грає так, як дозволяє їй суперник. Тому нам сьогодні команда суперника зіграти так, як би нам хотілося, не позволила. По самой игре, видите, так как и команда соперника имела моменты голевые, так и у нас были тоже голевые моменты. Ну, я считаю, наверное, где-то это ничейная игра. Игрой я очень доволен. Стратегически одно очко на выезде неплохо, хотя мы играли на победу, поэтому гола не видеть не будем. Всегда все происходит в любом случае по заслугам. Нас так сыграли, значит, не соперники, не заслужили на одну очку. До цього туру черкаська команда 4 тури поспіль ще після стартового поєдинку поступалася вдома, і перервати цю неприємну для себе традицію вони могли у матчі проти дебютанта першої ліги Зарянських «Балкан», але все ж таки не змогли, зіграли 0-0. Сергій Вікторович, черкаський Дніпро досить непогану гру показує у домашніх стінах, і постійно є моменти, про це й говорить і тренер Кирилюк, але все ж ми знаємо, що ну, недостатнє фінансування зараз у черкаського Дніпра і посідає на останнє місце. Це, напевно, також відіграє важливу роль, так, для того, щоб команда почувалася впевнено і на полі, і в житті, але поки що все не так. Ну, как я понимаю, там, по-моему, главный спонсор в лице Лашкула уже не финансирует клуб. Все финансы легли на плечи администрации, по-моему, области Черкасской. Поэтому, естественно, были приглашены, ушло большое количество опытных футболистов.
Взяли молодых из дубля, остались несколько человек опытных. Воротарь, по-моему, Тарасенко остался. И еще несколько, не буду называть фамилии. Конечно, когда они финансирование не на должном уровне, конечно, есть небольшие проблемы. Но опять же, если брать по этой игре, то мне игра очень понравилась двух команд. Вот здесь реально было то, что помешала реализация. Два забитых незасчитанных мяча. Опять же, это надо разбирать. Судья правильно боковой не зафиксировал или неправильно. Здесь можно говорить, что реализация хромает. Но моменты есть. Это здорово. Тренер использовал, опять же, тактически. Первый раз вышел, первый тайм вышел 3-5-2, потом перестроился. Сразу понял, что чуть-чуть зоны свободные появились у Черкасса, и этим пользуются Балканы. То есть интересная игра, несколько тактик использовалось. Ну, я додам, що Володимир Лашко все ж продовжує фінансувати команду, напевно, що не у тих обсягах, як раніше. Ну, а щодо органів державної влади, міської влади, то, звичайно, що вони простягнули руку, але, напевно, не у тих об'ємах, які потрібно для життєдіяльності професіональної команди першої ліги. І ми дуже-дуже сподіваємося, що все покращиться у цієї команди, і все буде добре, і вона залишить зону аутсайдерів. Ну що ж, давайте подивимося, що у нас було в 11-му турі, а також проаналізуємо турнірну таблицю. У 11-му турі першої ліги було забито 17 м'ячів, 3 перемоги здобули господарі, і господарі також тричі поступалися. Ще 3 рази було зафіксовано нічию. Протягом 2 днів проходили матчі. Нафтовик «Укрнафта» у Охтирці поступився Чернігівській «Десні» 1-3. Черкаський «Дніпро» з «Балканами» зіграв у нічию 0-0. Суми поступилися Гірнику «Спорт» 0-1. Київський «Арсенал» розібрався з «Авангардом» з рахунком 2-0. У сенсаційний рахунок було зафіксовано у Одесі. «Жемчужина» обіграла «Ковалівський колос». «Кремінь» з «Рухом» зіграли 1-1. Також така собі несподіванка. «Оболонь-Бровар» поступився одному із лідерів Полтаві на своєму полі 0-1. Мінімально «Миколаїв» зіграла в нічию з Волиню 1-1. І «Інгулець» не залишив шансів «Гелюсу» 4-0. Ці останні два матчі проходили учора у неділю. Отже, після 11 турів «Арсенал Київ» посідає першу сходинку, маючи 29 очок, і вже на 6 він відірвався від третьої сходинки. А от «Полтава» все ще не відпускає далеко від себе лідера, і 26 очок у цієї команди. «Інгулець» має 23 пункти, «Десна» та «Геліос» ділять 4-ту та 5-ту позицію, лише за додатковими показниками. «Десна» вище з 22 очками, «Колос» має 20 очок, і от перша шістка вже, можна сказати, добряче відірвалася від всіх інших команд. Знизу турнірної таблиці черкаський «Дніпро», у нього 7 очок, у «Сум», який йде передостаннім, 8 очок, «Рух» має 9 балів, і одразу три команди мають по 10 очок, це «Нафтовик», «Укрнафта», «Жемчужина» і «Кремінь». А ми переходимо до другої ліги, де найбільше несподіванкою стала поразка «Дніпра-1» на своєму стадіоні на Дніпро-арені від скромного Горностаївського «Мира». Усе вказувало на те, що СК «Дніпро-1» – фаворит матчу. Він і в таблиці вищий, і склад більш бойовий, і результативнішим є в останніх турах. 4 перемоги поспіль, 3 з яких сухі і розгромні. До того ж, повернувся з розташування юнацької збірної України креативний хавбек Біляєв. Гостей, навпаки, передматчеві новини не радували. Одночасно нарвалися на дискваліфікацію Ярослав Рафальський і Павло Чмаленко – основні центрбеки «Миру». Не було також досвідченого форварда Колесникова. Він залишив команду слідом за попереднім головним тренером Богатирем. Зате в запасі з'явився півзахисник Боровик, який встиг було покинути Горностаївку. Зважаючи на подібні передігрові обставини, результат матчу став головною сенсацією дня. «Дніпро-1» зазнав дебютної домашньої поразки в історії. Перший тайм був за господарями, але поки ті атакували позиційно і розгортали м'яч, гості кілька разів втекли в атаки у відповідь. Спочатку не дуже небезпечно, але перед перервою прихована рушниця вистрілила.
Савченко відпасував у центр на Сорокіна. Той навісив на дальну штангу, де забутий усіма Цибульський в падінні м'яч зумів рятувати. Від капітаном господарів м'яч відскочив до півзахисника Миру, і Цибульський з близької відстані переправив м'яч у ворота. 0-1. У господарів було достатньо моментів рятувати гру в другому таймі. Навіть занадто багато. Проте підвела команду реалізація. Мир після серії невдач оживає і повертається в боротьбу на горі таблиці. У нас сьогодні було везіння. Тобто були моменти там такі, які могли забивати. Ну, нам сьогодні повезло більше, ніж Дніпру один. Ну, Дніпер удивив тим, що у них зараз це мода в футболі, що вот, держання м'яча справа, перевод на левий фланг, опять слева на правий фланг, там менше вертикальних передач. Футбол сейчас современный строится на вертикальных передачах. То есть, если полузащитник с мозгами футбольными, видением футбольным, он принимает мяч, и может даже не принимать мяч. Одним касанием дает в разрез вертикальную передачу. Вы смотрите все великие топ-клубы. Сейчас идет отбор чемпионат мира сборные. Да? Прекрасно, когда полузащитник принимает мяч и отдает его в разрез. Убегает, забивает гол. Вот это быстрота игры. Вот это быстрота игры. Немножко Днепр... Валя, может быть, и недооценил вот, Мир, Гранстаевка, село. Да, у нас три улицы, но они асфальтированы. Конечно, мы расстроены, особенно в преддверии Дня города. Хотели по-другому, мы другой результата добиться. Вот, но нужно двигаться дальше, пережить, переспать с этим поражением, поднимать голову и двигаться дальше. Смотрите, нападающих в нашей команде нужно оценивать по забитым мячам. Потому что большую часть времени мы играем на половине поля противника, вокруг штрафной, поэтому нам нужно забивать голы, нам нужно, чтобы нападающие были результативными, это самое главное. Если не забил, то ну, понятно, что свою работу не выполнил. Статистика плохая, мы во втором тайме 10 раз пробили в створ, 10 раз пробили по воротам, ни разу не попали в створ, поэтому, ну, конечно, с такой реализации, ну, нам тяжело будет, нам нужно больше попадать в ворота хотя бы, потому что там вратарь не сделал ничего экстраординарного, у него не было ни сейвов, ничего, одна перекладина, все остальное мимо ворот из довольно хороших позиций, поэтому, ну, такие, наверное, игры бывают, нужно через это пройти. Сергій Вікторовичу, Дніпро напередодні святкував День міста. Дмитро Михайленко дав велике інтерв'ю, якому пообіцяв зробити все можливе, щоб команда наступного року грала вже у першій лізі, але, напевно, що не з такою реалізацією згодні, просто якесь було нещастя. Ну, главный тренер футбольного клуба Днепр сказал, что да, 10 ударов, ни одного в створ. Но это только в этой же игре. По большому счету, такие игры бывают. А тренер Мира, наоборот, сказал, что им сегодня посчастливило. Больше вертикальных передач советуют. Опять же, здесь идет, если Михаленко говорит, что они играют сюда первым номером, естественно, команды обороняются. То есть мало появляется пространства, куда эти передачи могут дойти. Поэтому он выбирает такую тактику игры, такой стиль ведения в футболе. А то, что не забивают, ну это одна игра, они по многу до этого забивали. Я думаю, что если он пообещал, значит, футболисты это слышат. Футболисты в любом случае, им это очень приятно повыситься в классе. Первая лига, высшая лига. Это все в их руках. Я думаю, у него все получится. Он опытный тренер, команда с амбициями, город футбольный. Поэтому, я думаю, им простят эту поразку. Підбір виконавців. Тем более, да, этот, молодость и опыт. Все получится. Молодые учатся, опытные учат. Где-то подскажут, где-то остановят, когда бегут шашками на голову. Так что у Михаленко все еще впереди. И эта команда будет играть в первой лиге. І інші матчі групи «Б» у огляді Анастасії Гуць. Металіст здобув 9-ту поспіль перемогу в чемпіонаті і святкує локальний успіх – чемпіонство після першого кола. Відзначаємо, що успіх у зустрічі проти «Інгульця-2» команді «Призетка» дався дуже важко. І ще не ясно, яким був би підсумковий результат, якщо б не серія помилок петрівців в обороні при голі Чигурка. А форвард харківського металіста 1925 Сергій Давидов вперше за півтора місяці покидає поле без забитого м'яча. Нападник не зумів відзначитися у воротах «Інгульця-2». У першому таймі 32-річний гравець пробивав пенальті, але програв дуель голкіперу. Пізніше, після флангової подачі і його удару головою, м'яч влучив у штангу.
Після перерви йому навіть вдалося забити. Проте арбітр зафіксував напад на воротаря. В принципе, если бы раньше забивали то, что должны были забивать, я думаю, концовка не была бы такой нервной. Показалось, не включали самые высокие скорости. Хватило этого, либо... Ну, игра складывалась для нас хорошо. В принципе, сначала много моментов было, могли забивать, потом все-таки забили этот гол. Во втором тайме тоже забили, уже поверенчуть себя чувствовали. Но потом этот пропущенный мяч, конечно, чуть-чуть дал понервничать и нам, я думаю, и болельщикам всем. Да, поддержка сумасшедшая. Очень приятно играть при такой атмосфере. Спасибо болельщикам, пускай приходит побольше к нам. Мы будем стараться радовать их своей игрой. Дніпро взяв гору над Нікополем, зумівши дотиснути суперника лише після перерви. У 5 матчах сезону Довбик забив 4 голи і поступово вмикається в гонку бомбардирів в лізі. Нікопольці не виграють в 3-му матчі поспіль, а Дніпро не пропускає практично 500 хвилин. Миколаїв завдав 11-ї поразки в 11-му матчі «Металургу». Муніципали по ходу матчу нарощували перевагу і закрадалися думки про тотальний розгром. Проте в кінці миколаївці ледь не втратили перевагу, задовольнившись мінімальною перемогою. За одну гру сьогодні запорожці забили стільки, скільки за попередні 10 разом узятих. Тренер команди Коваленко Андрій. Феєрію голів побачили глядачі в Первомайську. Реал Фарма вперше в професійній історії забиває 6 голів, відправляючи їх в ворота суднобудівника. Примітно, що до перерви на табло красувалися скромні 1-2 на користь одеситів, які у другому таймі добили суперника. Прем'єрний поєдинок Таврії у Бориславі не приніс кримчанам позитивних емоцій від результату. У матчі з енергією, з якою сімферопольський клуб до цього ділив стадіон, сильнішим виявився суперник, забивши поразу в кожному з таймів. 5-6 голів цього сезону форвард енергетиків Дмитро Шастан забив на виїзді. Ми перший тайм і другий контролювали гру, могли забити ще кілька м'ячей. Во втором тайме были тактические замены, чтобы дать отдохнуть и убрать игроков с карточками, которые бы могли пропускать следующие игры. Поэтому я считаю, что сегодня мы достойно выглядели и заслуженно победили. А у групі А другої ліги без особливих несподіванок і виділяємо хіба що матч у Житомирі, де Полісся дещо несподівано перемогло з рахунком 3-0 тернопільську Ниву. Полісся приймає гостей у Коростені через реконструкцію власної арени. Умовно домашньому матчі житомиряни відкрили рахунок голам у зустрічі проти тернопільської Ниви, яка до цього не програвала 5 ігор поспіль. Віктор Коровиков у дебютному матчі за житомирян оформив дубль, Дячук своїм голом добив суперника. Вінницька Нива В втратила статус єдиної команди всієї другої ліги, яка у цьому чемпіонаті не програвала. Вінничани поступилися у Волочиську агробізнесу. Все вирішив один гол, який вже на другій хвилині з пенальті провів Груша. Після цієї гри незадоволений арбітражем президент НВВ Василь Вовк заявив про складення з себе повноважень керівника клубу.
Поділля вперше в сезоні перемагає вдома. Не вистояв у Хмельницькому білоцерківський «Арсенал», який продовжує йти без забитих м'ячів. Перехоплення і флангова передача на Макарченка стали запорукою успіху для господарів у суботу. Прикарпаття зберігає відставання у 2 бали від агробізнеса, слідом за лідером ліги, взявши гору у своєму матчі 11-го туру 2-ї ліги. Буковина, у свою чергу, не зуміла підібратися ближче до середняків дивізіону, залишившись на 7-й позиції. Всі голи було проведено по ходу першої половини. Конкольняк і Худоб'як відзначилися у складі франківців. А Рябий перед свистком на перерву скоротив відставання до мінімуму. Прикарпаття зберігає відставання у 2 бали від агробізнеса, слідом за лідером ліги, взявши гору у своєму матчі 11-го туру 2-ї ліги. Буковина, у свою чергу, не зуміла підібратися ближче до середняків дивізіону, залишившись на 7-й позиції. Всі голи було проведено по ходу першої половини. Конкольняк і Худоб'як відзначилися у складі франківців. А Рябий перед свистком на перерву скоротив відставання до мінімуму. Не допомогла чернівчанам відібрати очки навіть чисельна перевага впродовж 2 десятків хвилин у другому таймі. А от ФК Львів і Скала були вихідними у цьому турі. Зазначимо, що минулого тижня ПФЛ України провела пережеребкування календаря групи А. Нагадаємо, що на старт сезону не вийшло Черкаський Дніпро Білозір'я 2. Одразу у нас виявилося лише 11 команд. І зігравши 4 тури, футбольний клуб Тернопіль знявся зі змагань. Таким чином в групі А залишилося 10 команд. Уже наступного тижня, уже цього тижня стартує друге коло. Завдяки жеребкуванню план-календар було оптимізовано. Клуби отримали можливість проводити матчі у кожному турі. Відтак, команди групи А в другому та третьому колах зіграють 18 турів, ну, замість 22. При цьому спортивний принцип порушено не буде. Кожна команда зіграє з кожною по 3 матчі. Всі команди проведуть однакову кількість ігор. Сергій Вікторович, напевно, що іншого варіанту не було, адже так склалося, що 2 команди знялося, і треба було якось вирівнювати. Дуже важливо не збиватися з цих мікроциклів, щоб команди дійсно грали, як і потрібно грати, щоб відчувати комфортніше себе. Ну, одна група 12 команд, друга 10, в принципі. Прожеребили їх, як так сказати, якщо можна. Единственное, что вопрос стоять, может быть, на следующий сезон хотят ли объединять они эти 2 группы или не хотят. Тут мое личное мнение, я думаю, что объединять в этой экономической ситуации тяжело. Также их разбили примерно по регионам, чтобы было меньше затратной части на разъезды и на все остальное. Ну, а так посмотрим. Бачимо ми, що у групі А вже вирізняються 2 команди – це «Агробізнес» і «Прикарпаття». От цікавіше, у групі Б там 4 команди, навіть 5, претендують на те, щоб стати тією двієчкою, яка підвищиться в класі за підсумками сезону. Ну, я думаю, в групі Б це все-таки будуть «Металісти» Дніпр. Це 2 команди, які повышаться будут в классе. Вспомним их историю, которая у них была до этого. Еврокубки, финал Лиги Европы. То есть эти 2 команды, однозначно, я уверен в этом. А в группе А «Агробизнес» и «Прикарпаття», да, по-моему? Я думаю, «Агробизнес» точно пойдет, потому что он довольно-таки хорошая, сбалансированная команда. Одно поражение, и то, опять же, как и у Днепра, так скажем, я думаю, что это случайное поражение. Такие команды, если проигрывают, они набирают такое больше сил. Ну и давайте подивимося результаты матчів у групі А та групі Б, а також проаналізуємо турнірну таблицю за підсумками цих турів. У 11-му турі у другій лізі у групі А продовжує дивувати Полісся. Здобули житомиряни перемогу над Тернопільською Нивою з рахунком 3-0. Це зовсім неочікуваний результат. Агробізнес у надскладному матчі здобув перемогу над Вінницькою Нивою з рахунком 1-0. Хмельницьке Поділля розібралося з «Арсеналом» Київщиною, так само мінімально 1-0. І Буковина поступилася Прикарпаттю з рахунком 1-2.
У групі «Б» відбулося 6 матчів, пройшли вони протягом 3 днів. «Металург» поступився у себе вдома Миколаєву 2 з рахунком 2-3. «Суднобудівник» розгромно програв «Реал Фармі» 1-6, а «Дніпро-1» дещо несподівано поступився на Дніпро-арені Горностаївському «Миру» з рахунком 0-1. У суботу пройшло 2 матчі, «Таврія-Сімферополь» поступилася «Енергії» 0-2, а «Дніпро» у обласному дербі Дніпра обіграв Нікополь з рахунком 2-0. І насамкінець цю неділю металіст 19-25 зумів здолати опір «Інгульця-2» з рахунком 2-1. Отже, у групі А у нас після 11 турів двовладдя, «Агробізнес» має 24 очки, а «Прикарпаття» 22. На третьому місці тернопільська «Нива», вона має 15 очок, і ФК «Львів» 14. І з таким показником львів'яни на четвертій позиції. «Арсенал» Київщина ще поки не набирала очок, з нульом балів на 10-му місці. «Поділля» з 5 очками передостанній, «Полісся» та «Буковина» ділять 7-му і 8-му сходинку, і «Буковина» також за додатковими показниками трішки вище мають ці команди по 6 очок. У групі «Б» дещо призупинився «Дніпро-1», тому «Металіст» 19-25 відірвався зараз від найближчих переслідувачів. Має він 27 очок, «Дніпро-1» має гру в запасі, а також 22 очки. «Енергія» з Нової Каховки також має 22 очки, «Дніпро» 21, «Мир» 19 очок і «Реал Фарма» 17 очок, і досить щільно зараз знаходяться у турнірній таблиці обидві команди. Запорізький «Металург», так само як і «Арсенал» Київщина у групі А, не набирав ще жодного очка, пропустивши 38 м'ячів. «Миколаїв-2» також не може похизуватися гарною обороною, але все ж таки набирає очки ця команда, має їх 8, «Інгулець-2» так само 8 очок, і «Суднобудівник» має 9 очок, і у зоні аутсайдерів також точитиметься досить непроста боротьба. І до нашої рубрики «На найкращий гол» Україна футбольна підбиває підсумки минулого туру. З невеличкою перевагою перемогу здобув Тарас Лазарович із «Жемчужини», який забив красивий гол, як за підручником, у верхній ближній кут. Такі голи забивали Рональд Куман, Ребров та Шевченко. Вітаємо переможця і називаємо чергову п'ятірку найкращих голів, які побачили вболівальники у 11-му турі. Для Чернігівської «Десни» виїзд у Охтирку був украй принциповим. Дуже важливим був результат матчу, що чудово розумів форвард «Десни» Олександр Волков. Його другий м'яч у матчі додав упевненості своїм партнерам, а футболіст вразив технікою. Не менш важливим для своєї команди став м'яч і центрбека Полтави Олега Бородая. Олійник заробив кутовий, Савченко подав, Парамонов на дальній штанзі вступив у боротьбу з Пінчуком. М'яч відскочив до його напарника по центру оборони, і Бородай тут же направив м'яча ударом з правої ноги метрів з 9. Цей гол став єдиним. Полтаві він приніс 3 очки, а самому Бородаю дісталося респект і уважуха. У матчі у Петровому півзахисник «Інгульця» Ігор Солдат пройшов півполя, наважився на дальній удар, Котляров не зорієнтувався і проводжав м'яч очима. 3-0 на 80-й хвилині, і питання щодо переможця було остаточно знято. «Жемчужина» сенсаційно обіграла «Колос», а єдиного точного удару завдав молодий Долинський. Діденко проштовхнув м'яча на хід півзахисникові, той з лівого краю вірвався в штрафну, підробив м'яча під праву ногу і несподівано для воротаря пальнув по діагоналі в дальній кут. Це, до речі, дебютний першоліговий гол для 19-річного гравця. На матчі «Металіст» 19-25 «Інгулець-2» був аншлаг, а матч оновив ще рекорд відвідуваності цього сезону. На «Металіст-арені» зібралося 8763 глядачі. Зрозуміло, що голи забивали красиві. Інгульчанин Нікулін з лівого флангу підключив Трофимчука, який щойно вийшов на заміну. Той змістився в центр і пальнув у стилі коноплянки 2-1. Досить красивий гол, який на деякий час подарував надію резерву річковиків, але відігратися не судилося. Сергій Вікторович, ну звичайно, що всі цікаві, красиві голи, але все ж таки, за який би ви проголосували, який вам більше сподобався? Ну, мені подобався більше гол Волкова, второй.
стадион спокойно один показал свое индивидуальное мастерство, разобрался с двумя защитниками и пробил мимо вратаря точно в дальний нижний угол. Чисто его индивидуальное мастерство. Ну що ж, ви зможете проголосувати за свій улюблений гол на сторінках у Фейсбуці телеканалу «Експорт» та Професіональної футбольної ліги України. І нарешті сенсаційний шестипанельний м'яч Яко побачив свого переможця. Ним став Юрій Микитин із міста Снятин Івано-Франківської області. Він сфотографувався з цим м'ячем, надіслав нам до редакції, і ми з радістю показуємо вам переможця. А ми пропонуємо вам взяти участь у розіграші автентичної футболки Леверкузенського Байера, технічним спонсором якої є компанія Яко. Для цього вам необхідно виконати прості умови, які вказано на офіційній сторінці у Фейсбук Професіональної футбольної ліги України. Це назва сторінки у вас перед очима. І також ми протягом 4 програм розігруватимемо по одному м'ячу компанії Яко, і переможця ми назвемо уже наступної програми. Умови також прості, і вони на сторінці Facebook Професіональної футбольної ліги України. Грайте та вигравайте. На цьому ми будемо завершувати нашу програму. Дякую вам, Сергій Вікторович, що взяли участь у програмі. Любіть футбол, дивіться Україну футбольно, і всього вам найкращого. До побачення!